Директор Рівненського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Петро Бориючук бідкається. Невідомі поцупили сітку з волейбольного майданчика. Управління спорту нещодавно напнуло її на спортивному об'єкті неподалік 3-ї поліклініки на Ювілейному. На камеру чоловік демонструє світлини, коли це плетиво ще висіло. Насамперед ми звернулися до поліції, написали заяву і, можливо, якщо в мешканців прилеглої території, які тут проживають, можливо, є якась інформація, то хотілося б, щоб нам пішли на зустріч, допомогли виявити правопорушника. Аби зняти сітку, зловмисникам довелося прикласти силу. У підсумку одну зі стійок вони зігнули. Якщо сама сітка коштує до 2000 гривень, то металеві конструкції всі 10. Зняти її можливо тільки за допомогою ключів, тобто вручну, без ключів неможливо. Саме цікаво, що вкрали прямо з приладдям, яке фіксує сітку. Місцеві підозрюють сусідів, кажуть, чужі б сюди не навідалися. Затемна вони бачили ватагу чоловіків, які на майданчику навряд чи займалися спортом. Для мікрорайону це звична справа. Тут тягнуть все, що погано лежить. Ми ставимо і плафони, освітлення в під'їздах робимо, також йде масове викрадення плафонів. Так само йде в підвальних приміщеннях, кладовки людські зривають. Будемо користуватися тим, чим є, як говориться. Будемо надіятися, що цю сітку, яка є металевою, не знімуть завтра. Представники спортивного центру ще сподіваються на правоохоронців. Але Сергій Оліфер не такий оптимістичний і розраховує, хіба що впіймати крадіїв на гарячому. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».